відмовляються від коментарів. Можна домовитися і сказати, на коли дати інтерв'ю. Добре. Втікають від незручних запитань. Ви не відповіли на запитання, ви просто банально тікаєте. Пов'язаний це робити. Кричать та гримають дверима. До побачення! Чому не вказана вартість ваших автомобілів? Зачекайте! Перешкоджають діяльності. Пропустіть мене, будь ласка. Буде вказівка, пропущу обов'язково. А тепер йдуть у відвертий наступ. Хто чинить тиск на журналістів та чому медіа намагаються закрити рота? Це говорить Великий Львів, найбільший майданчик Заходу України. Дочекайтеся вже цього четверга о 19:15. Львів мовчати не буде.